Вітаю в ефірі BBC News Україна. Я Євгенія Шидловська, і ось про що поговоримо сьогодні. За якими правилами православні громади України зможуть переходити до нової церкви? Пояснимо, який закон ухвалила Верховна Рада. Візит Путіна до Белграда. Дізнаємося, як симпатії сербів розділені між Росією і Європейським Союзом. І як змінити дієту, щоб врятувати планету? Вчені знайшли, як прогодувати мільярди людей і зберегти довкілля. Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства про те, як релігійна громада може перейти від однієї церкви до іншої. Наразі у законі про релігійні організації процес такого переходу не прописаний, однак сказано про вільну зміну підлеглості. Формулювання досить розмите і не пояснює, яким чином може відбуватися перехід. А такий механізм може знадобитися після створення Православної церкви України. І до нової церкви уже перейшли приблизно 70 парафій УПЦ Московського патріархату. Таку цифру раніше озвучила представник президента у Раді. Загалом в УПЦ МП більше 12 тисяч парафій, і там ухвалений законопроект назвали рейдерським. Він спрямований, цитую, суто на ліквідацію діяльності УПЦ МП шляхом рейдерського захоплення її майна. То які зміни для вірян передбачає нове законодавство? Ось просте пояснення. Уявімо громаду із тисячі людей, що підпорядковуються одній із конфесій. Цю підлеглість визначає її статут. Змінити підлеглість можна, змінивши статут. Зробити це мають право збори громади, а скликати їх може не тільки місцевий священик, а будь-хто із членів. Думка священика може не збігатися з думкою громади. Рішення про перехід ухвалює не менше 2/3 присутніх. Наприклад, наша громада. За її статутом, на зборах мають бути присутні більше половини членів, тобто 501 людина. Із них рішення про перехід до іншої церкви має підтримати щонайменше 334. Незгодні мають право утворити нову громаду. Їм доведеться укласти новий договір про користування церковною будівлею і майном. Проте частина громади, що перейшла, не має цього робити. Про рішення про перехід громада має повідомити Мінкульт або обласну адміністрацію. Такі зміни можуть пришвидшити перехід релігійних громад від УПЦ Московського патріархату до помісної православної церкви України. Очікують, що за кілька років понад половина релігійних громад УПЦ МП можуть перейти до помісної церкви. Проте сама УПЦ МП критикує це і каже, що процес переходу може супроводжуватися силовим протистоянням і тиском. Бігборди з прапорами Росії і Сербії і посилена охорона. Так у Белграді зустрічали Володимира Путіна. Російський президент провів переговори зі своїм сербським колегою Олександром Вукчичем. Той відзначив, що між країнами хороші відносини. Які очікування у Сербії від Росії і візиту Путіна, розповість мій колега із сербської служби BBC. Як і будь-який інший візит Володимира Путіна до Белграда, цей також супроводжується великими очікуваннями. Очікуваннями, в першу чергу, в царині політики. Сербія сподівається на підтримку Росії у питанні резолюції ООН щодо Косова. Цю резолюцію повинні ухвалити у першій половині цього року, і Белград очікує, що Москва підтримає його позицію. Однак ймовірно, що завдання цього візиту – вирішення економічних питань. Головна увага до газопроводу, який повинен з'єднати Туреччину з країнами Центральної Європи. Сербія сподівається, що хоча б одна гілка цього трубопроводу пройде по її території. Ще одна галузь тісної економічної співпраці між Росією та Сербією – це участь Росії у модернізації сербської залізниці, а також об'єктів енергетики. Очікую, що із цих питань проведуть переговори і укладуть контракти. Однак поки що не зрозуміло, чи досягли сторони рівня міжнародних перемовин, чи поки що лише підписують меморандуми про наміри. Від цього також будуть залежати результати цього візиту. Стосовно загальної атмосфери у Білграді, то вона сповнена надії. На вулицях столиці зібралися натовпи людей, рух у місті перекрили. Але не через пересування кортежу Путіна, а тому, що влада організувала автобуси, які привезли багатьох людей з різних куточків країни на великий мітинг. Він почнеться після відвідин Путіним і його сербським колегою головного храму міста.
Такий пишний прийом вкотре підкреслив симпатії сербів до Росії. Вони неспівмірні з економічним вкладом Москви і не завжди співвідносяться із прагненням до ЄС, про яке заявляє влада країни. Більше розповість кореспондент BBC Олег Болдирев. Невеличке селище Банстол. І тут недобудована церква Святої Марії. За планами, вона мала бути маленькою і дерев'яною. Але грошей на будівництво не вистачало, і активіст, який це затіяв, подумав, а назвімо її церквою Путіна. І що ви думаєте, після того, як її назвали іменем Путіна, пожертви полилися рікою. Наступного року сподіваються цю церкву закінчити. Гадаю, зараз Росія – єдина підтримка, на яку Сербія може розраховувати. 2014-го містечко Обреновац затопило. Затопило так, що у цій школі вода стояла на рівні баскетбольного кільця. Але вже за кілька місяців Європейський Союз пообіцяв допомогти її відновити. І зрештою на відбудову і ремонт витратили понад мільйон євро. А взагалі для інших міст, що постраждали від повеней, ЄС витратив 170 мільйонів євро. Більше 170 мільйонів євро. Сербія живе на російському газі. 10 років тому «Газпром» купив компанію, яка постачає цей газ. А газ для Сербії – це, наприклад, ракія. Я приїхав на завод, де її виробляють, і тут серби розуміють – без російського газу їм не жити. Водночас продажі нашої продукції залежать від Західної Європи. Тому найкраще для нас – бути в ЄС і зберегти російське паливо. Європейці вкладають у Сербію разів у 10 більше, ніж Росія. Із загальної вартості реконструкції цього мосту у 54 мільйони євро вони вклалися на 60%. Але скептично налаштовані серби кажуть, так, звісно, вони повинні були це зробити, адже попередній міст розбомбили війська НАТО. Загалом Європа вкладе у Сербію ще 3 мільярди євро незворотніх інвестицій. А все ж, чия допомога для Сербії важливіша? Російська чи європейська? Інвестиції з Росії разів у 10 поступаються. Проте серби донедавна були впевнені – Росія – їхній головний економічний партнер. І точно, доки Володимир Путін у Белграді, влада всіма способами підкреслюватиме неоціненність цієї дружби. Олег Болдирев, BBC, Белград. А скільки той мається з Путіним? А зараз коротко про інші події. Чоловік британської королеви Єлизавети ІІ, принц Філіп, потрапив в автомобільну аварію. У зіткненні з іншим автомобілем Філіп не постраждав. Інцидент стався у королівській резиденції Садрінгем на сході Англії. Герцогу Единбурзькому 97 років і він був за кермом. Британський парламент голосуватиме щодо нового плану виходу з ЄС 29 січня. Напередодні парламентарі відхилили урядову угоду, яку Тереза Мей погодила з Європейським Союзом. Уряд Мей витримав вотум недовіри, і тепер прем'єр проводить переговори з представниками інших партій, щоб досягти компромісу щодо Брекзиту. Президент США представив оновлену стратегію протиракетної оборони країни. Вона включає плани можливих розробок орбітальних систем сенсорів, які перехоплюватимуть ракети. Дональд Трамп уже наказав військовим створити новий підрозділ, аби, цитую, забезпечити домінування американців у космосі. Фейсбук видали у 500 сторінок акаунтів, з яких могли розповсюджувати фейки в Україні, а також у Центральній і Східній Європі. Більшість видалених сторінок розміщені у Росії. Фейсбук заявляє, що таким чином припинив спроби маніпулювати людьми. Повністю змінити те, що ми їмо. Ось що потрібно для порятунку планети. В Європі мають виробляти значно менше червоного м'яса, а в Африці вирощувати менше картоплі. Вчені розробили спеціальну дієту, яка може допомогти довкіллю і нагодувати мільярди людей. Населення світу зараз понад 7 мільярдів. І за прогнозами, до 2050 року воно збільшиться до 10 мільярдів. А нова дієта може запобігти 11 мільйонам смертей щороку, які зараз пов'язують із нездоровим харчуванням. Глобальну дієту розробила група вчених з різних країн. І ось що до неї входить. Потіште своє око цим багатством. Саме ці продукти ми, на думку вчених, маємо споживати, якщо хочемо зберегти здоров'я, врятувати мільйони життів і заодно всю нашу планету для майбутніх поколінь. Експерти-дієтологи пропонують нам удвічі скоротити споживання м'ясних продуктів і вдвічі збільшити кількість овочів і фруктів у нашому раціоні. Науковці визнають, що для багатих і бідних націй зміни будуть різними. За їхніми підрахунками, денна норма споживання свіжих фруктів та овочів повинна скласти 500 грамів.
цільнозернових продуктів – 230 грамів, риби за бажання – 28 грамів, а якщо ви дуже любите м'ясо, то не більше 14 грамів червоного м'яса на день. Let me make it a little more concrete. Для наочності хочу сказати, що це приблизно дорівнює одному пристойних розмірів гамбургеру на тиждень. Або якщо ви віддаєте перевагу соковитому стейку, то це можна не частіше одного разу на місяць. Тобто червоне м'ясо зовсім не виключається, просто до нього потрібно підходити як до омарів, яких я люблю, але їм лише кілька разів на рік. А ось чому вчені хочуть змінити нашу дієту. У деяких місцях інтенсивні сільськогосподарські технології міняють ландшафти і збільшують викиди парникових газів. Вчені твердять, що пріоритетами мають також бути скорочення відходів їжі і ефективніші методи вирощування поживних продуктів. Однак усі ми не раз уже чули заклики перейти на здорову дієту. Питання в тому, чи захоче це зробити цілий світ. А зараз поговоримо про медицину і технології. Американська компанія знайшла спосіб, як зробити ультразвукове дослідження за допомогою айфона. Розробник каже, новий девайс такий же революційний, як свого часу був стетоскоп. І доступний. Як він працює – дивіться далі. Американська компанія Butterfly створила апарат ультразвукової діагностики вартістю 2 тисячі доларів. Це крихта в порівнянні з цінами на інші сучасні машини. Це наша лабораторія. Ми записуємо ультразвук на чіп. Наші сенсори тонші за людську волосину. Ці сенсори вібрують і дозволяють нам заглянути в людське тіло та відбудувати зображення. Технологію вже застосовують у шпиталі ветеранів у Нью-Йорку. Раніше ми відправляли пацієнта до рентгенологічного відділення, щоб зробити там ОСД чи томографію. А зараз можемо просто взяти портативний ультразвуковий апарат і підключити його до айфона. Нам треба зробити ОСД черевної порожнини, встановити зонд біля печінки. Я відразу бачу, що печінка зменшена і стиснута. Неоднорідна структура вказує на хронічне захворювання печінки. І мені теж одразу видно чорноту навколо печінки, а це означає, що в животі є рідина. Тож я вже, по суті, поставив діагноз. Джонатан Ротберг вже давно долучився до медичної революції. Раніше він отримав медаль за винахід швидкого ДНК-тесту. А тепер сподівається продавати УЗД-апарати всім, а не лише лікарям. Призначати це має не пацієнт, а лікар. І чи означає це, що тепер терапевт муситиме більше часу витрачати на те, аби пацієнт не панікував, якщо вони щось побачать? До того ж, пацієнту бракує досвіду, щоб вміти тлумачити зображення. Джонатан Ротберг планує виробляти апарати, які також лікуватимуть хвороби. Over here is a setup that instead of just imaging, we're actually focusing those. Тут є програма, де ми концентруємо звукові хвилі задля знищення малих пухлин. Хірургічний ніж виліковував би рак, якби той не поширювався. For cancer if it didn't spread. Ми ж розвиваємо технологію, яка дозволить побачити метастази і знищити їх, навіть не зачепивши вашої шкіри. І на цьому всі новини на сьогодні. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті bbc.ua. Також підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Ми є у Фейсбуку, Твіттері та на Ютубі. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре!